весело провести 2019 рік і долучитися до здорового способу життя. Організатори Тернопіль-Ранди запрошують на костюмований забіг Санта-Клаусів, який відбудеться вже цієї суботи, 28 грудня. Такий веселий забіг у Тернополі відбувається вже втретє, а аби стати його учасником, потрібно виконати кілька умов організаторів. Перш за все, можна просто пройти в день забігу і пробігти 5 кілометрів. А можна зареєструватися на сайті Рандей для того, щоб у вас був свій ідентифікаційний номер, і потім дані про ваші забіги кожен раз з'являлися на сайті, ви могли бігати і перевіряти результати. А для того, щоб отримати медаль під час цього забігу, смачний торт чай, потрібно зареєструватися в спеціальній формі, яка є в нас в Фейсбуці на сторінці, і заплатити 50 гривень. Друга основна умова – одягнути хоча б один з елементів новорічного костюма Санти. На костюмований забіг Санта-Клаусів вже зареєструвалися понад півсотні тернополян. Це такі веселі, щасливі дні, які якраз хочеться провести в колі сім'ї, друзів. І тому дуже класно пробігти ще й в веселому костюмі з друзями, поспілкуватися, не бігти там на якийсь час, на якусь відстань, а просто це розвага. Організатори запрошують на забіг Санта-Клаусів усіх охочих.